Зміна погоди – це завжди стрес для організму. Взимку через коротший світловий день слабнуть функції імунної системи, і ми починаємо більше хворіти. Як допомогти організму зустріти зиму, розповідає лікарка Юлія Юхимюк. Респіраторні інфекції найчастіше зустрічаються. Тут також допоможе вітамін D та омега. Так як починається сезон опалення, можна використовувати зволожувачі повітря, а також пити більше води, дієту. Не забуваємо про сезонні овочі, фрукти. Займаємося спортом і менше стресу, більше сну. Через коливання температур та холодний вітер страждає шкіра. Лущення та запалення – це ознаки, притаманні холодній погоді. Адже саме у цю пору оновлення покрову шкіри сповільнюється. Етапи догляду за шкірою залишаються незмінними. Це у нас очищення, тонізування, зволожуючий крем та SPF, про який ми не забуваємо, навіть якщо немає сонця. Тому що ультрафіолетові промені типу А у нас проходять навіть через хмари, скло, і вони взимку також активні. Також потрібно не забувати про використання крему для рук та бальзаму для губ. Основа гарного почуття взимку – правильне сезонне харчування та мінімізація шкідливої їжі в раціоні. По-перше, виключити або зменшити продукти, які шкодять. Це такі, як жирна їжа, копчена, солена, потім продукти, які містять маргарини, цукри. Це такі речі, які будуть шкодити на протязі всієї зими. Збільшити у раціоні дієтолог радить квашені овочі, фрукти, властиві нашому регіону, та горіхи, а також кольорову їжу. Кожен колір, він відповідає за ту чи іну систему, той чи іний орган. Наприклад, якщо страждають кістки, зуби, волосся, а на сьогоднішній день випадають вони практично у всіх. Тому це продукти білого кольору. Наприклад, цибуля наша звичайна, гриби наші звичайні, хрін. Також варто не забувати пити достатньо води. Норма складає 30 мл рідини на кілограм ваги для жінки та 40 мл для чоловіка. Її п'ємо лише теплою. Ще один аспект – психологічний стан. Під час зміни сезону на стрибки тиску та проблеми із серцем можуть скаржитись цілком здорові люди, наголошує психолог Андрій Фоменко. Дуже багато звернень саме з приводу психосоматичної такої, або скоріше соматопсихічної природи, коли від стиснутості виникають такі стани збудження і опору. Відповідно, людина може трошки більше нервувати або навпаки стає більш втомлюваною, і відповідно їй потрібен супровід в цей час і можливість відновлюватися. Психолог радить відстежувати психологічний стан та приділяти більше часу власному відновленню. А при першій симптоматиці хвороб одразу звертатися до сімейного лікаря. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СІБІН.